доброго дня. Сьогодні 12 жовтня. Така погода. Це знайомий весною прищеплював китайський лід. Весною прищеплював і отакі ягоди. Отакі шикарнючі. Ось. Володимирна, трошки одна. Нічого? Ну, з'їсти. Нічого, нічого. Да. Це просто покажу. Отакий глід здоровий. Це на прищепі. А в майбутньому він ще буде крупніший. Шикарний глід. А оце прищеплював теж на глоді. От пішла. Це Хоневуд, а це Тільсен. Це Ірга. Ось дальні родичі. Я показую, як чудово привезти. Ірга на глоді. Ось. А це китайський глід на звичайному глоді дрібному. Ось такий він. Китайський глід. У мене поки що немає його. Не дав урожаю. В тому році прищеплював. А цей рік прищеплював і вже. Ось такі ягоди, як райське яблуко.